На цих фото 90-річний Василь із села Росток, котрого знайшли сьогодні рятувальники. Він пішов з дому в суботу 10 серпня і не повертався. 4 дні чоловік був у горах. 10 числа отримали повідомлення поліція і почали пошукові роботи у селищі. Потім 12 числа поступила інформація до нас, так як припустили, що він міг піти в гори. Території прочісували навкруг села, в районі 10-15 кілометрів прочісували все. Він не був на маршруті ніякому, він якби в лісі був, лежав там, так що дуже важко було його знайти. Нічого не пояснював, це як ніяк 90 років людині. Загалом, окрім гірських рятувальників Рахова, було залучено і лісників, та місцеве населення. Близько 10 години ранку 14 серпня до служби порятунку зателефонували місцеві мешканці, які повідомили, що було знайдено його. Бідолашний знаходився у вкрай важкому стані, тож рятувальники надали йому першу долікарську допомогу, в першу чергу закутали у термоковдру та напоїли гарячим чаєм. Пенсіонера відшукали 6 рятувальників. Його транспортували до села Росток і передали медикам. Згодом чоловіка забрала додому донька.